У Тернопільській обласній адміністрації відбулося засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Насамперед обговорили ситуацію із захворюваності на грип та ГРВІ, а також необхідність виділення коштів для проведення робіт із запобігання надзвичайних ситуацій, пов'язаних з інфекційними захворюваннями. Це захворювання, яке, в принципі, щорічно створює проблеми, але епідемії повторюються раз на два, на три роки, а пандемії, така як була в 2009 році, приблизно раз на 10 років. Відповідно до загальноприйнятих критеріїв, під час епідемії може захворіти від 5 до 20% населення. Під час епідемії є певні групи ризику людей, для яких інфекція найбільш небезпечна. Існують групи ризику, для яких особливо ця інфекція небезпечна, це групи ризику професійні, так звані, і групи ризику медичні. Це в першу чергу діти віком до 5 років, це вагітні, це особи із всілякими хронічними станами, типу цукровий діабет і тому подібні. Це особи віком старше 65 років. За словами Володимира Олександровича, в області ситуація невтішна. Сьогодні в Тернополі найвищі показники захворюваності. В стан епідемії ввійшли 14 адміністративних територій. Тобто вони перевищили епідемічний поріг. Поки що залишаються такими, що не перетнули епідемічного порогу. Борщівський район, показник захворюваності 28,9 при пороговому 34,4. Бучацький 29,7 при порозі 30, ну це майже одне й те саме. Заліщицький район 34 при порогових значеннях 41. Найвищі показники на сьогодні мають місто Тернопіль 139 на 10 тисяч населення при пороговому 91,1 на 10 тисяч. Тернопільський район це 91 при пороговому 59. Чортківський район 118,3. Що це засвідчує? Це засвідчує, що фактично найвищі показники там, де організована належна реєстрація, де є більші і кращі умови щодо звернення за медичною допомогою, щодо обліку і тому подібне. Отже, в цілому показник по області на цю годину складає 76,0 при пороговому на цей тиждень 31,9. Також серед важливих питань було обговорено можливість ускладнення погодних умов на території області і заходів безпеки, і запобігання надзвичайних ситуацій, пов'язаних з сильними снігопадами та ожеледицею. На початок зимового періоду облавтодором було заготовлено 33 тисячі тонн піску, що становить 80% від запланованої потреби, 4460 тисяч тонн технічної солі, що становить 81% від запланованої потреби. Також відремонтовано 2100 штук, це щитів для пасивного снігозахисту, і також влаштовано майже 31 кілометр хмизових щитів. Ситуацію на дорогах контролюють цілодобово. Для контролю ситуації в режимі онлайн у нас працює 12 камер, що можна в будь-який час там, дня і ночі підключитися, подивитися, що робиться на таких ділянках, як підйом Кровінка, Ягільниця, Нагіренка, дві Плебанівка, Кременецька, об'їзна. І ще ми плануємо, ну буквально ще десь вже заключені договори, ще 6 штук доставити.